Всім привіт! Сьогодні приготуємо піцу з сирними бортиками, від якої на вашій тарілці не залишиться ані крихти. Розпочинаємо наше приготування. Просіємо через сито 400 грамів борошна. Тісто будемо робити на сухих дріжджах. Додаємо 12 грамів. Одну чайну ложку цукру. Пів чайної ложки солі. Та перемішуємо, щоб наші дріжджі рівномірно змішалися з борошном. Вливаємо 200 мл молока бажано кімнатної температури. Замішуємо тісто. Коли інгредієнти добре змішалися, додаємо 1 столову ложку оливкової олії. Продовжуємо вимішувати. Коли тісто готове, накриваємо його харчовою плівкою та залишаємо у такому місці на 50 хвилин. За цей час наше тісто гарно підійшло, підсипаємо співмукою та виймаємо його. Я розділю тісто на дві частинки та зроблю дві невеликі піцци. Щоб тісто було легше розкачати, спочатку з нього формуємо руками ось таку заготовку. Та розкачуємо тісто у тонкий пласт круглої форми. Нашу заготовку перекладаємо на папір для випічки. Та будемо робити сирні бортики. По краях викладаємо шматочки моцарели та обережно їх загортаємо. Щоб бортики краще приклеїлись, можна краї тіста легенько змочити водою. Змащуємо тісто вашим улюбленим соусом. Викладаємо шматочки шинки. Згори даємо кілька кульок моцарели та помідорки черрі. Нашу піцу відправляємо запікатись у добре розігріту духовку до 220 градусів на 10 хвилин. Наша піца спеклась. Розрізаємо, декоруємо листочками базиліку та готово! Піца вийшла дуже смачна та з ніжним тістом. Сподобалось відео? Став лайк та підписуйся!